1 листопада в місті Мостиська, що всього за 14 кілометрів від Польщі, відзначають католицьке релігійне свято «День усіх святих». Рідні приходять на кладовище, аби поставити на могили свічки та згадати мертвих. Увечері місто просто охоплене маленькими вогниками. Таке враження, наче Мостиська перетворюється на зіркове небо. Але саме цього дня на порозі рідного дому знайшли мертвою місцеву жінку-підприємця Лілію В'йонцик. 1 ноября 2008 года около полуночи на пороге собственного дома была убита 38-летняя Лилия В'йонцик. Женщину застрелили из охотничьего ружья. Разом із чоловіком Станіславом Лілія прожила 18 років. У них народилося двоє дітей. На момент смерті жінки її дітям було всього 16 і 9 років. Зараз старшій доньці Іоанні 22. Вона вчиться у Варшаві на менеджера. Молодшому Артуру 14. Він хоче стати міліціонером, аби знайти вбивцю своєї мами. Хлопчик дуже важко переживав трагедію. Справжня істерика сталася з ним на похороні. Вона лежала, він десь до неї доторкався і все. Накрийте, мамо, мама така холодна. Накрийте, мамо. Воно бідне, певні, думало, що вона там жива. Переживання дитини були настільки сильними, що і досі при Артурі намагаються не говорити про маму. Бояться за психічний стан підлітка. Кого ж я тепер буду називати мамою? Такі сльози. У сьогоднішній день слово «мама» не можна, крім того слова, сказати. Він тяжко переніс це все, він не хотів спілкуватися з людьми. Тут закрився, мав свій світ, жив тим, що є мама, так? Але її не було. Вибачте, але... Старша донька загиблої Іоанна заради того, аби дізнатися, хто і за що вбив її маму, кинула всі справи у Варшаві і приїхала до Мостиськи. Важко переживають смерть Лілії не лише її рідні, а й всі, хто її знав. Завжди збирала всі компанії, завжди вона гостеприимна дуже була. Завжди така була заводила, щоб давати організувати щось, якусь поїздку, або на якесь озеро, або в якийсь ліс, якийсь пікнік. Це вона дуже любила. Без неї не було ні одного праздника. Всі її любили і всі з нею хотіли дружити. І кожен знав, що вона нічого нікому ніде не зробила, крім добра. Лілія та Станіслав були підприємцями. Заробляли на життя гуртовою торгівлею продовольчих товарів. Аби побудувати цей дім, їм довелося важко працювати цілих 18 років. Хорошо жили. Стас дуже во всьому допомагав. Вони все робили вместе. Вони вместе займалися бізнесом, вони вместе воспитували дітей, вони вместе строїли дом, вони все робили вдвоєм. Та насолодитися життям у новому будинку Лілії не вдалося. Всього через 2 місяці після того, як завершився ремонт, 1 листопада 2008-го жінку вбили. Вона є мучениця, тому що вона є невинно вбита. За що? А ще вранці нічого не віщувало біди. Діти були у бабусі, Лілія зі Станіславом поїхали пом'янути рідних у сусіднє село. Ввечері повернулися у Мостиську. Машину в гараж поставили. Потім в Лілії виникла ідея пройтися іще. Погода хороша. Відпочити, пройтися пішком. Пішки пішли до місцевого цвинтаря, а по поверненню сталася трагедія. Хтось чекав на них поблизу дому і вистрелив, коли Лілія підійшла до дверей. Був проведений один вистріл із ружья 16-го калібра. При цьому використовувався патрон, снаряжений картечю. Картечь – это дробь диаметром около 6 мм. Каждый патрон 16-го калибра, снаряженный картечью, содержит в себе 9 таких дробин. Согласно выводам судебно-медицинской экспертизы, Лилия получила несколько огнестрельных ранений. 3 сквозных огнестрельных ранения она получила в область груди, 2 проникающих и по одному сквозному ранению в плечо и в предплечье. Станислав не розумів, що коїться. Що духу помчав на звук, який пролунав біля будинку. Від побаченого оторопів. На порозі дому лежала його скривавлена дружина. Ну, я її почав піднімати. Кров була? Так. Да. А що ви пытались зробити? Зразу почав дзвонити на міліцію.
потім скору. Але приїхавши, швидка лише констатувала смерть. Лілія В'йонцик померла у чоловіка на руках. Смерть Лілії В'йонцик наступила в результате огнестрельного ранения в область груди. Было повреждено легкое и печень, что вызвало очень сильное внутреннее и внешнее кровотечение. С момента смерти Лілії В'йонцик минуло 6 років. Увесь цей час львівські правоохоронці продовжують шукати вбивцю. Задіяно велику кількість слідчих працівників, оперативних працівників, зокрема, були задіяні і працівники спеціального відділу про розслідування злочинів проти життя і особи. Опитані мало не всі жителі міста і сусідніх селищ. Ніхто нічого не бачив і не чув. Убивця немов розчинився у повітрі. Хто і за що так жорстоко розправився з жінкою? На даний момент уголовне діло по факту вбивства Лілії В'йонцик до сих пор відкрите. Убийцю так і не знайшли. Горе від втрати коханої вщен зруйнувало життя Станіслава. Зараз чоловік займається торгівлею у Львові. Будинок більшість часу пустує. Він дуже сильно переживав цю втрату. Він і зараз ще йому тяжело, тому що Ліля була любов'ю всієї його життя, одна його жінка. Він дуже її любив. В Мостиськах залишилися лише батьки Лілії – Юзефа та Йосип. Я кожен день згадую, а й плачу. У мене в кімнаті там всюди її портрети стоять. Чесна, справедлива, добра. Вона тільки вміла людям допомагати. Вона ніколи в житті навіть би була не подумала, щоб людям комусь зробити зло. Аби допомогти слідству, батьки Лілії звернулися по допомогу до екстрасенсів. Вони вже втратили надію на міліцію, адже на даний момент справу призупинили. Батьки бояться, що її зовсім закриють. Невже вбивця їхньої доньки так і залишиться гуляти на свободі? І хто він та і за що позбавив Лілію життя? Вона так любила життя, говорила, я з такої сім'ї, що я буду жити довго. Бачите, вийшло. Якийсь бандит не дав їй дожити. То написав до вас листа. Ми тільки на ту надію мали, що нам скажуть, хто їй то зробив і за що їй то зробив. Найстрашніше, що у вбивстві Лілії підозрюють її чоловіка і рідного брата. За цю заплутану справу береться ясновидиця з Чехії Ольга Калінова. Одна з найсильніших ясновидець 11-го сезону «Битви екстрасенсів» в Україні. Постійний експерт проєкту «Слідство ведуть екстрасенси». Працює з силами природи. З нею сьогодні розслідуватиме це загадкове вбивство переможниця 13-ї битви – мольфарка Олена Стеценко. Працює зі свічкою і стихіями. Перед виїздом на Львівщину кожна з ясновидець отримала фото загиблої. Щойно налаштовуюся на жінку, одразу відчуваю біль. Але не фізичний, а біль душевний. Вона страждала через якогось чоловіка. Вона знала його. Він навіть дуже рідний їй. Та найстрашніше, що чоловік хоче її смерті. І я чую постріли. Я намагаюся запитати дух жінки, хто цей чоловік. Але вона мені не хоче казати. І не просто так. Вона каже, він небезпечний. Будьте обережні. Знаєте, от така картинка, як стоїть дух цієї жінки, що на фото. Але перед духом цієї жінки стоїть дух маленького хлопчика, і він намагається відштовхнути, наче мене, від цієї жінки. Іди звідси, не чіпай її. Але ж що це за дух маленького хлопчика? Хто він такий? Зараз, зачекайте. Господи, який жах! Жах, просто жахливо! Дитина ця! Наче постріл у голову! Господи, вбили дитину, але хто? Хто вбив дитину? Я відчуваю, що смерть цього хлопчика і сам він пов'язаний із цією жінкою, що на фото. Але як? Треба розбиратися на місці. Наступного ранку ясновидиці прибули у Мостиську. Батьки Лілії знервовано виглядають екстрасенсів і, щойно побачивши їх, виходять назустріч.
Доброго дня. Олена, Оля. Добрий день. 6 років тому загинула дочка. І ми хочемо знати, хто, чого і за що. Її вбили, застрілили. От і все. Прошу, прошу. Вибачте, але коли я налаштовуюся на смерть вашої донечки, відчуваю таку енергетику злу, аж у грудях пече. Помста, енергія, я не можу зрозуміти, яка кому тут та помста, а чи батькам помста, чи дочки помста. Про яку помсту говорять екстрасенси? Хто і за що міг помститися Лілії? Або цим двом людям похилого віку? Адже вони – звичайні пенсіонери, які не мають ані великих статків, ані зв'язків. Вашу доньку вбили не тут. Так, так, тут вона не вмерла. Справді, Лілія Вйонцек померла у дворі власного дому. Це за 5 кілометрів звідси. Вам важко зараз. Я відчуваю ваш біль. Не вірю по сьогоднішній день. Не вірю. Мені все здається, що вона прийде. Дуже гарною дочкою була. Мати загиблої каже, що щодня чекає донченого дзвінка і досі виглядає її у вікно. Вся надію ми покладали на неї. Вона ще ранку, ми ще очей не відкривали, як вона вже дзвонила. Мамо, тато, як ви себе почуваєте? Чи ти здорова? Чи тобі що не потрібно? У той момент переді мною з'явився дух маленького хлопчика, який я вже бачила, коли я працювала з фото Лілії. І він махав мені рукою, він казав, іди, іди за мною. І у якийсь момент він щез просто. Що за дух хлопчика бачить ясновидиця? І як він пов'язаний зі смертю Лілії? Та й головне, хто і за що вбив жінку на порозі її власного дому? Ваша донечка перед своєю смертю відчувала якусь небезпеку. То є правда. Вона видно, що я або відчувала, або знала. Бо ще перед смертю вона мені так сказала, мамо, я тебе прошу, я тебе благаю, пильнуй мої діти в разі чого. Щось відчувала. Але нікому з рідних Лілія нічого не розповідала. Можливо, жінка отримувала погрози від вбивці. Але хто він? І щойно я намагалася налаштуватися на образ вбивці Лілії. Мені якби хтось світло виключав. І зовсім темно, я нічого не бачила. Потрібно на місце, де вбили вашу донечку. Так, мусимо їхати. Екстрасенси вирушають до будинку, де загинула Лілія. За 20 хвилин прибувають на місце. Тут уже зібралися знайомі Лілі, які дізналися про приїзд ясновидиць. Кожен із них воліє знати правду. Хто та за що вбив молоду жінку, матір двох дітей? Прошу, тут, на ту територію, до тої хати, де жила дочка і де загинула. Батькам важко. Боляче від того, що раніше їхня єдина донечка жила тут зі своєю щасливою родиною, будувала плани на майбутнє. Але ніхто не міг собі навіть уявити, що тут вона зустріне власну смерть. Сімейна, добра така, старалася. То була людина доброти. Після смерті Лілії сім'я роз'їхалася, хто куди. Йоанна в Польщі, там працює і навчається. Артур або у бабусі з дідусем, або із батьком у Львові. Довгих 6 років, які минули з дня смерті Лілі, рідні так і не змогли загоїти душевні рани від такої страшної втрати. Тому в будинку зараз ніхто не живе. Я боялася. Я не могла вертатися додому. Біля свого колишнього будинку на екстрасенсів чекає Станіслав. Він спеціально прибув зі Львова, коли дізнався про приїзд екстрасенсів. Доброго дня. Добрий день. Я відчуваю присутність померлої жінки. І якось це пов'язано з цими дверима. У мене таке враження, що цього тут раніше не було. Тут було без дверей і без фарби. Ага. Це зроблено 12-м році. Отут і жінка у темному одязі, але не у юбці. В спортивному костюмі, по спортивному. Я коли наближаюся сюди, я відчуваю великий біль, немов параліч. У мене наче паралізує все тіло.
постріл. У день вбивства тут скла ще не було. Коли пролунав постріл, куля пролетіла поміж колонами та стіною і влучила у Лілю, яка стояла на цьому самому місці. На стінах і досі є сліди від куль. Ось так ось робить. Її ось так скручувало. Липкі руки і за груди, за боку хопилася. Вона мала прострілену печінку. Вона просто тут помирала, так? Так, вона тут умирала. Господи, як їй було боляче. Так боляче. Лілія була тут не одна. Да, дві жінки. Вона втекла. Чому вона втекла? І вона й досі боїться. Про яку жінку зараз говорять екстрасенси? Невже це вбивця? Але хто вона? Жінка, вона по крові родичка. На момент вчинення злочину поряд із потерпілою знаходилася її двоюрідна сестра. Вони прийшли, а ви хотіли машину взяти, збиралися їхати кудись? Так. Того вечора на кладовищі біля могили дідуся Станіслава подружжя зустріло двоюрідну сестру чоловіка Лілії Марію. По ідеї вискочила така ідея зайти в бар і ще там кави купити. Ну, то Ліля сказала Марійці, йдемо з нами, я переодінуся і потім візьму машину і поїдемо. Уже у дворі Лілія попросила Станіслава вигнати із гаража автомобіль. Вона не любила заднім ходом виїжджати. Сама ж господиня дому разом із гостею пішла до вхідних дверей будинку, аж раптом пролунав постріл. Я тільки відкрив гараж, вистріл, звук. Перша моя думка була, що там, жіночки чудять, петарду якусь кинули чи що. Я так виглянув з гаражу, там Марійка вже крик підняла. Станіслав погодився показати нашому експерту-криміналісту, що відбувалося тієї страшної ночі. А Лілія от тут лежала? Так, да, вже тут. Так, а де вторая женщина була? Отут стояла і за голову трималась. Що ви побачили? Ви коли от йшли вдоль дому, нікого не бачили? Пробігаючим? Ні, було темно. Виходить, двоюрідна сестра Марія – єдина, хто був поруч із Лілею, коли пролунав постріл. Але куди вона поділася після вбивства? Налякалася, дуже вона розгублена. Вона кричить на допомогу. Вона он у який будинок утекла. Це була шокова ситуація. Марійка взагалі не пам'ятає нічого. Вона навіть звуку не чула. Вона стояла пів метра від Лілії і перед входом спілкувалася. Лілія з сестрою Марією стояли на порозі. В этот момент прогремів вистріл. Застреленная хозяйка дома упала на землю, а сестра испугалась и начала громко кричать. Муж погибший, по его словам, в этот момент находился в гараже. Услышав выстрел, он выбежал и бросился к жене. Сестра погибшей, находясь в состоянии шока, просто убежала со двора. Родичка поза підозрами. Правоохоронці встановили, стріляли із-за паркану. Проте хто і чому? За що комусь знадобилося вбивати Лілію? Там іще один чоловік був. Хто тут живе? Там сусід живе, сусід. Ти бачила цього чоловіка? Ясновидиці вийшли з двору. Що такого вони відчули? Тут щось ходило. Ходило, метушилося. І зброї людина. Налаштуйся. Він чомусь нервував. Цей чоловік жахливо нервував. Він там ходив. Про якого чоловіка кажуть ясновидиці? Невже вони натрапили на слід убивці? Оперативники при помощи слідів від пуль определили угол, під яким стріляли, і по характеру травм определили расстояние, з якого мог производиться вистріл. Було встановлено, що вистріл був произведен з расстояния не менее 5 метрів, що говорить о том, що убийца стріляв із-за забора за пределами двора. Та якщо стріляли з території сусіднього будинку, невже стріляв сусід? Але навіщо йому потрібна була смерть Лілії? Убивця готував тут засідку. Як з'ясувалося, зловмисник і справді ретельно готувався. Одразу після вбивства, саме на цьому місці, звідки, ймовірно, і пролунав постріл, правоохоронці виявили естакаду. Вочевидь, убивці не вистачало зросту, аби точно влучити у ціль. Преступник готував місце для проведення вистрілу саме тут. Поставив естакаду. Изготовился для стрельбы.
скорее всего, поджидал здесь жертву свою. Але у вечір убивства вашей дружины тут никто не жил. Скажите, ваши соседи, вот соседние дома, слева, справа, на тот момент кто-то в них проживал? Тут не живет никто. Двор по соседству принадлежит человеку, который использует жилье под дачу. Приезжает нечасто, и по состоянию на 1 ноября 2008 года в доме никого не было. Та якщо сусід Станіслава та Лілії не причетний до вбивства, тоді хто зайшов на територію цієї садиби та убив жінку? Гучний дуже постріл. Велика зброя була без глушника зброя. Мисливська зброя. Дуже важка зброя. Це правоохоронні органи його поділили, що той 16-й калібр стріляв. Согласно проведенным экспертизам, выстрел был произведен из ружья, предположительно, 16-го калибра. Поэтому оперативники в первую очередь начали отрабатывать людей, которые являются владельцами именно такого оружия. С такой зброєю полюют на диких кабанів. Виявляється, в Мостиськах мало не кожен другий мисливець. Оперативники взялися шукати усіх, у кого є рушниці саме 16-го калібру. Почекайте, але ж міліція знайшла, у кого начебто була така зброя. У всім районі зібрали ті рушниці. Вашого батька Стасе звинуватили у вбивстві Лілії. Батько Станіслава, 73-річний Михайло Вйонцик, колишній мисливець. Невже це він зі своєї зброї убив невістку? До вашого батька Стасе також міліція прийшла. Рушницю забрали. Забрали зараз на другий день. Справді, правоохоронці вилучили з будинку батька Станіслава рушницю 16-го калібру. Саме таку, з якої стріляли у Лілію. Михайла запідозрили у вбивстві невістки. Ця рушниця, пам'ятаю, що була з 1951 року випуска. 16-й калібр. Ну, я з нею ходив на полювання. Значить, приїхав до мене капітан міліції. Попросив, чи є у мене ружьо. Звичайно, що є. Пішов до сейфу, відкриваю сейф, віддаю рушницю і по всьому. У міліції стверджували, стріляли саме з рушниці Михайла Вйонцика. 70-річного батька Станіслава навіть забрали на допит у наручниках як підозрюваного. Я не відчуваю тут батька. Його тут не було у момент убивства. Не, він вдома. Жінка якась біля нього. Ну так. Ну, жінка. Пізніше правоохоронці установили, на момент убивства Михайло був з дружиною вдома. Але як його рушниця могла опинитися в руках у вбивці? Приїжджає машина. Машина? Бачиш машину? Так, так. Я чітко побачила після того, як пролунав постріл, повз двір Станіслава та Лілії проїжджав якийсь автомобіль. І я тоді подумала, а чи це не вбивці автомобіль був? Тут після пострілу була якась машина темного кольору. Когда Станислав вызвал милицию, оперативники прибыли на место в течение 10-15 минут. В это время возле дома собралось большое количество народа, соседи, родственники. И при таких обстоятельствах уйти незамеченным с охотничьим ружьем в руках было бы невозможно. Поэтому, скорее всего, убийца приехал на машине, оставил ее где-то недалеко, а потом скрылся на ней с места преступления. Неймовірно. Неуже ясновидиці зараз натрапили на слід убивці, який на автомобілі втікав з місця злочину? Ну, а який той чоловік? Високий чи низький? Який він? Ні, він вище Стаса. Чоловік, який їде в авто, він має зв'язок зі Стасом. Якісь родинні стосунки у них. Ваш брат. Рідний брат Станіслава, Петро Вйонцик, живе по сусідству за 300 метрів. Разом із батьками. Та за словами рідних, Петра в ніч убивства Лілії вдома не було. Значить, я вже відпочивав вдома. Приїхав молодший син. Це була година вечір, вже після 12. Але в руках брата я не відчуваю рушниці. І в машині її також не було. За словами Михайла, до рушниці мав доступ лише він. В ході розслідування правоохоронці на сейфі не знайшли жодних слідів злому. А де він хранив своє оружие? В сейфі. Кроме отца, кто-то из родственников еще имел оружие? Или имеет? Не. Доступ к ней кто имел? Батько. Ключ у него.
Ваш брат не вбивав Лілію. Він приїхав сюди вже після вбивства. Наче їхав додому звідкись. Був з друзями на зустріч. Повертався в районі 12-ї години додому. І проїжджав. Показується, в той момент, коли от було то нещастя. І взагалі таке відчуття було у цій справі по вбивству Лілії, наче міліція приховує щось, щось перекручується, щось плутається. І те ж саме стосується зброї, з якою стріляли. Правоохоронці стверджували, що стріляли саме з рушниці Михайла Вьонцика, батька Станіслава. Однак доказів так і не знайшли. Согласно проведенной экспертизе, ружье, которое принадлежало отцу Станислава, не стреляло. И до сьогодні правоохоронці не знайшли рушницю, з якої вбили Лілію Вьонцик. Та чи вдасться сьогодні ясновидцям віднайти істину, хто і чому вбив цю симпатичну жінку, маму двох дітей? Нам потрібно повернутися у двір. У нас виникло запитання. А чому ви, Стасе, біля ось цього місця затрималися? Ліля сказала мені вигнати машину. Я пішов у гараж. Чуєш? Ти чуєш? Стас убив. Голоси, Стас убив. Що це? Хто каже, що Стас убив? Оля, що ти відчуваєш? Так, усі навколо говорять, що це ви вбили Лілію. У це важко повірити. Невже це і справді Станіслав застрелив кохану дружину? Але чому? Ви, напевно, помиляєтесь, бо я не робив цього. Люди в селі і міліція всі говорили, що ви вбивця. То міліція мене звинувачувала, підозрюва. Станіслав Йонцик знаходився під підозрінням у правоохоронителів. Подозрение вызвало то, что мужчина задержался у гаража и прибежал уже после выстрела. Ему даже выдвигали обвинения в убийстве жены. Більш того, Станіслав і досі є одним із головних підозрюваних у вбивстві. Начебто вбив дружину через сварку. Адже смерть Лілії була для вас дуже вигідна. Все через гроші. Ви ж зараз самі володієте усім бізнесом. Господи, але ж у вас у будинку також є рушниця. Під час обшуку місця трагедії у Станіслава вдома і справді виявили рушницю 16-го калібру. Усе це просто не вкладається у голові. Невже зараз перед ясновидицями вбивця? Він мав таку рушницю, як з якої стріляли, тільки на третьому поверсі в сейфі. І вони сказали, що він полетів туди, взяв ту рушницю, перескочив через забор, і з тої сторони застрілив. Почекайте, якщо Стас зайшов у гараж, він був у гаражі, готував машину, а жінки прийшли до будинку. Це потрібно було вибігти, перескочити через цей. Та в нього часу не вистачило. Марійка свідчила, що я прийшов за 5 секунд після вистрілу. А вашу ж зброю також перевіряли? Вона не стріляла, моя рушниця. Експертиза встановила, що з його ружья ніхто не стріляв. Двоюродна сестра Станіслава, Марія, яка в момент вистрілу була рядом з Лілією, підтвердила, що муж прибіжав на місце преступлення через 5-7 секунд, а місце, откуда стріляли, знаходиться в 7 метрах за забором. Більш того, після вбивства на місце злочину приїздили кінологи з собаками. Правоохоронці у такий спосіб намагалися перевірити, де саме був Станіслав на момент убивства дружини. Собака там взяла тільки мій слід. Угу. Отут вона бігла в гараж, к місту падіння жени. Отже, Станіслав на момент пострілу був у гаражі. І за межі власного двору, звідки стріляв злочинець, не виходив. Сотрудники милиции проверили версию на причастность Станислава к убийству жены. Подтверждения она не нашла. Дивися. Мертвий хлопчик. Ану, пішли. Пішли, туди пішли. Підем, Оля, підем. Дощ пішов, і тут з'явився дух хлопчика. За дитиною плачуть небеса.
Ясновидиці зупиняються біля іншого сусіднього двору. Але чому? Адже естакада була встановлена з іншого боку дому. Я бачу цю безтурботну дитину. Він грається, стрибає, якісь у нього іграшки. Миттєво картина змінюється. Цей хлопчик лежить на підлозі з простреленою головою. Ой, жах! Його батьки – мій син і інвестка. Син? Як з'ясувалося, раніше в цьому будинку по сусідству жив рідний брат загиблої – Іван, разом зі своєю родиною. 3 роки тому вони з дружиною пішли до родичів на святкування ювілею. Свого 9-річного сина Роберта залишили вдома самого. Запах пороху і звук пострілу. Коли чоловік з дружиною повернулися додому, знайшли дитину мертвою з кулею в голові. По словам родственников, выстрел в голову ребенка был совершен из пистолета марки Ford 12R для стрельбы резиновыми пулями. Оружие нашли на месте смерти. Але брат Лілії кричить на неї. Це ти вбивця! Ти вбивця мого сина! Після трагічної смерті хлопчика, брат загиблої з дружиною жити в цьому будинку не змогли. Переїхали в інший кінець міста. А в Мостиськах і до сьогодні говорять, що Лілія в Йонцях загинула, бо причетна до смерті племінника. Невже це справді так? Де не йдеш, аж волос диба встає. Кожний говорить, ну та загинула, бо вона забила хлопчика, тут забили її. Ще такий бруд на неї налили. Дуже багато зброї. Я не можу зрозуміти, будинок просто весь у зброї. У вашого сина в будинку була зброя? Він охоронцем працював? Він мав своє особисте і мав з роботи, тоді видавали інспектором. Брат загиблої Лілії на той момент працював інспектором у митній службі. На цій посаді усім видавали зброю. Дух малого, коли я працювала із фото Лілії, ставав перед нею. Він намагався захистити її від усіх. А особливо він захищав від свого батька, адже жінка, його тітка, вона не вбивала дитину. Як би хто не казав, але я чітко бачила картинку, як хлопчик, коли залишився вдома сам, пішов до якоїсь кімнати, взяв до рук пістолет і грався ним. А потім страшно навіть казати. Когда родители ушли на празднование, мальчик играл с пистолетом для стрельбы резиновыми пулями отца и выстрелил себе в голову. Правоохранители провели расследование и закрыли дело. Официальная версия смерти – самоубийство. Брат звинувачує рідну сестру у тому, що вона убила. Але ж її ж, я не бачу її тут на місці. В момент смерти племянника Лілії погибшая как раз возвращалась из-за границы. Она была в Польше по работе. Ее алиби подтвердилось. Брат Лілії таке відчуття, що він уже намагався вбити її. Мені здається, що він у неї вже стріляв. Не цього разу, а дещо раніше. По словам родственников, брат Лілії Іван уже однажды стріляв в сестру, но при этом не целился в саму Лілію, а посилав предупредительный выстрел в небо. Ну, вони тут скандалили, но він витягнув пістолет, ну, і стріляв до гори. Вона писала то на заяві на поліцію. 2 чи 3, ну. Що він грозив, воно там. Я тебе вб'ю. Якісь хворі відносини. Він погрожував навіть через мене. Передавав, мене бачив, передавав, що зав, щоб не копали колодязь на подвір'ї. Тому що, ну, тому що будуть когось там закопувати. Збожеволіти можна. Рідний брат стріляв у сестру. Невже цього разу він таки убив Лілію? Але чому? Все через сина? Опросив местных жителей, нам стало известно, что между погибшей и ее братом были постоянные конфликты, которые возникли на почве семейной ссоры, возникшей еще до брака Ивана. Дві жінки. Ти бачиш, Оль? Ано. Дві жінки. І третя жінка між ними. Іван, він наче одягає костюм і йде на весілля. Але він інший обіцяв перед цим. Він обіцяв комусь, та він не одружився з тією жінкою, з якою жив до цього. Так, він ходив купа років до одної, а потім женився на другій. Рідний брат і сестра багато років були запеклими ворогами. Майже 20 років тому Іван одружився зі своєю нинішньою дружиною. Її також звати Лілія. Відтоді чоловік не спілкується з родиною, адже близькі не підтримали його вибір. 5 років ходив до одної дівчини, ми вже готувалися до весілля. Дівчинка дуже добра, нам така і подобалася нам, і все. Тут вдруг він каже до мене, я вже ту ходжу, того по-сусідськи.
Родичі намагалися завадити Івану одружитися з його новою обраницею. Однак після цього чоловік перестав спілкуватися як із батьками, так і з сестрою Лілею. А будь-які родинні зустрічі закінчувалися скандалами чи то навіть бійками. Настояща війна. Сталася один раз така драка, він справляв 30 років. І отаке почав, такий дебош страшний почав, п'яний. Битися з батька, на батька руку піднімати. Ми йому сказали, йди. І то така з того часу, така ненависть, така. Ви думаєте на рідного сина, що це він міг забрати життя вашої доньки? Він багато говорив, я тебе вб'ю. Я його боюся, ви розумієте? Це ж просто кошмар. Мати і батько бояться власного сина. Мені потрібно його побачити. Мені потрібно його побачити, побачити, заглянути йому в очі. Аби зрозуміти, чи причетний рідний брат до загибелі Лілії, екстрасенси вирушають до нього додому. Все позакривано, то ніхто не вийде туди. Чи є хтось вдома? Нам ніхто не відчиняє. Чоловік займається приватним бізнесом, має власний автосервіс, який знаходиться поруч. Тож екстрасенси йдуть туди. Підемо, запитаємо. Це ж його автосервіс. Добрий день, може хто-то до нас вийти? Ми б хотіли поспілкуватися з вашим начальником, Іваном. Ви з ним говорите, я нічого не пораджу. Я друга людина, права рука, але його теж сьогодні нема. Ми сьогодні самі. Раптом до нас підбігає один з працівників автосервісу і подає телефон. На зв'язку Іван. Алло. Алло, Іван, доброго дня. Я вітаю вас, мене звати Олена. Я приїхала зараз. Слухайте мене, вийдіть з території, поки мене нема. Ми жінка в Польщі і в командіровці. Вийдіть з території. У нас до вас є декілька питань. Заради власної безпеки екстрасенси вирішили все ж таки покинути територію автосервісу. Я коли з ним розмовляла по телефону, відчувалася дуже сильна холодна енергія злобливої людини, мстивої людини. Дух Лілії не буде тут говорити. Вона боїться. Потрібно їхати на кладовище. Ясновидиці разом із родичами вирушають на кладовище, де похована Лілія. Можливо, там вона розкриє таємницю своєї загибелі. Лілія, прошу тебе поспілкуватися. Прошу тебе з'ясувати причини, що відбувалося між вами і між Іваном. Я не бачу, не відчуваю, щоб Іван убивав свою сестру. Незважаючи на те, скільки років вони не спілкувалися, і що він був таким імпульсивним, і вони сварилися, я не бачу, щоб він щось їй зробив. На момент убийства Лілії в Йонцек її брат Іван знаходився у себе вдома. По словам правоохранителей, это подтверждается записями с камер видеонаблюдения, которые установлены в доме у мужчины. То виходить, Іван не вбивав свою сестру. Батьки Лілії вперше за 6 років, відколи загинула донька, зітхнули з полегшенням. Адже плітки, ворожнеча і плутане розслідування правоохоронців поселили у серці матері сумніви. Вона не могла спокійно спати від думки, що її син міг убити власну сестру. Дух Лілії дуже хвилюється за вас, мамо. Ви себе в чомусь звинувачуєте. Льонечку, прости, дитино. Я знаю. Я винна, що я живу, а вона лежить. То я повинна тут лежати, ні вона. Заспокойтеся. Ви не винні. Але хто? Була зроблена ця помста, і її вбили, і це вбивство, воно було сплановане. Описати можете? У того вбивцю описати. У нього темні очі, сіро-зелені очі. Великого зросту, десь під 1,80 м, йому за 40. Вправна людина, у неї вже не раз у руках була зброя. Таке відчуття, що вбивця десь воював. Можливо, був у якихось гарячих точках. Убивцю найняли. Людина, яка була спеціально найнята.
Більше того, вбивця, скоріш за все, довго чекав у засідці, адже було невідомо, коли саме подружжя повернеться додому. У мене перед очима почав мерехтіти коричневий і зелений колір. Просто паморочилося у голові. І у якийсь час це зупинив дух Лілії. Коричневий колір – це колір помсти, а зелений колір – це колір грошей. Я бачу, що це убивство було через гроші. Це як помста. То виходить, у смерті Лілі замішані гроші? І про яку помсту каже Мольфарка? Хто і чому насправді вбив жінку? Я чую, що Ліля каже, що вона з якимись людьми про щось домовилася. І позичила їм гроші. Вона дала їм гроші на розвиток їхнього бізнесу. Але через деякий час вони не зробили ні бізнесу, не зробили, ні гроші не повернули. І вона почала намагатися повернути гроші собі, повернути. І не на камеру муж погибшей сознался, що Лілія іноді втайне від нього займала знайомим гроші. Возможно, і перед смертю вона зайняла кому-то велику суму денег. А коли потребувала долг обратно, його не захотіли возвращати. Вона їм щось сказала дуже жорстко. Цим людям, які не хотіли повертати гроші. А вона така була, що вона добивалася, віддайте. Ну, вона така була, що вона могла твердо говорити. Вона вимагає грошей, щоб їй заплатили гроші. Ці люди звернулися до ясновидиць, бо не знали, хто і за що вбив їхню донечку, дружину. Екстрасенси відтворили перебіг подій тієї страшної ночі і описали вбивцю. За словами ясновидиць, він був найманцем. Прибув і покинув місце злочину на автомобілі. Можливо, хтось із мешканців прилеглих будинків бачив тієї ночі схожого за описом чоловіка. Не зволікайте, зателефонуйте в міліцію, а ми звертаємося до правоохоронців і просимо звернути увагу на слова екстрасенсів. Можливо, те, що вони відчули, допоможе слідству знайти вбивцю Лілії Вйонцик. А то ми з тою інформацією будемо займатися. Ми підемо в слідчі органи, в прокуратуру. Я лічно сама буду піднімати все на ноги. Я дуже вдячна. Я дуже вдячна екстрасенсам. Їхньої енергії пішло багато. То, Боже, дякую їм з всієї душі, з всього серця. Хай їм Бог заплатить за все. Вони так нас фактично привели до тями. Я відчуваю таку легкість.